Перевір слух безкоштовно. Лише один день, 23 вересня, в Миколаївцях була змога відвідати кабінет на колесах, де вів прийом спеціаліст отоларинголог. Акція безпрецедентна, її ініціювала громадська організація «Відчуй». Спакували медичне обладнання та мікроавтобусом рушили Україною. Миколаїв став другим містом на шляху слідування. Ми їдемо по всій Україні, ну це 31 місто. Стартували з Одеси, сьогодні ми у вас. Ну і далі там Херсон, завтра буде і далі їдемо, щоб перевірити слух усім, хто цього потребує, всім охочим. Прийом спеціаліста займає не більше 10 хвилин. З маніпуляцій подача звуків різного рівня гучності людині в навушниках. Іспитуємо, повинен натискати на кнопку у той момент, коли він чує сигнал. Моя задача – виявити, які самі тихі звуки він може чути. Таким чином виявити його слуховий поріг слуху. Кабінет на колесах працював біля Каштанового скверу на Соборній протягом всього дня. Хтось вирішив перевіритися спонтанно. Побачив авто з перевіркою слуху, то раз вже трапилось, то чому б ні? У мене все гаразд, я задоволений. Інші йшли на прийом цілеспрямовано. Є невелика проблема. І знав, що по інтернету знайомі сказали, вирішив перевірити. Який результат? Все добре. Якщо не враховувати травми, втрата слуху відбувається поступово і здебільшого непомітно для людини. Вчасна діагностика та профілактика можуть допомогти уникнути цих проблем. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі кожна 10-та людина втрачає слух. В Україні на сьогодні зареєстровано понад 50 тисяч глухих людей.